вас в ефірі передача «Один на один». Сьогодні ми запросили до нас у студію гостя з Німеччини Олексія Ємельяненка, голову української громади у місті Франкфурті на Майні в Німеччині. Пане Олексію, вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас, вітаю всіх ревнян. Найкраще побажання, вітання від українців Німеччини. Раді вас бачити тут і... Ми вас теж раді. Добрий день, Руслана. Ми вас теж раді бачити. Я думаю, що нашим телеглядачам буде цікаво дізнатися, як так трапило, що ви потрапили в Німеччину. Скільки років ви проживаєте в Німеччині, власне? Чим займаєтеся? Я потрапив в Німеччину випадково, як і, мабуть, більшість всього, що трапляється в житті. Я поїхав туди писати кандидатську дисертацію, тобто наукову роботу. Так вийшло, що я там залишився працювати, і весь час, що я перебуваю в Німеччині, вважаю це за тимчасовий час. Тобто я з Україною ніколи не прощався. Так роблять багато з українців, хто потрапив за кордон, то вони шукали кращих світів, скажімо так, освіти, роботи, але з Україною ніхто не прощався. Тобто зв'язок все одно притримуєте, тим більше, що я знаю, що батьки ваші теж живуть в Україні. Абсолютно вірно, відвідують нас у Німеччині, у Франкфурті на Майні, вони приїжджають туди як туристи, тобто... Але цьогорічний візит у вас, ну, не випадковий, скажімо так. З якою метою ви приїхали? В Україну. Так, в Україну. Сьогодні я тут у Рівному у великій мірі завдяки владиці Іларіону, Української православної церкви Київського патріархату. Ми, українська громада у Франкфурті на Майні, налагодила нарешті зв'язки з Київським патріархатом тут в Україні. Як тільки от владика Іларіон побував у нас, він допоміг нам з формуванням нашої громади, мається на увазі як церковна частина громади, бо громада в нас є і там, громадська діяльність, і, скажімо так, і демонстрації, волонтерство, все що завгодно, скажімо так, у зв'язку з подіями. І саме владика Іларіон був, скажімо так, движучою силою, чому я опинився тут, у Рівному, тому що ми передали з отцем Леонідом Поліщуком і Анатолієм Матяшком гуманітарну допомогу. Я приїхав сюди по дорозі в Київ, щоб, скажімо так, допомогти їм передати це в лікарню місцеву, поліклініка номер 2, де ми вже були сьогодні. Скажімо так, по всіх кінцевих споживачах нашої гуманітарної допомоги. Я скажу нашим телеглядачам, що отець Леонід Поліщук, він настоятель Свято-Троїцької церкви в Басом-Куті і благочинний міста Рівного. Наскільки, як ви думаєте, наскільки необхідна, власне, ця гуманітарна допомога в Україні, госпіталю, я знаю, що ви теж туди мали завести, так, певну якусь допомогу. Як взагалі от німці, так, німці і українські німці ставляться до того, що необхідно допомогти Україні? Ну, це безперечно, що потрібно допомогти. Тому що, ну, ми знаємо, яка політична ситуація, яка економічна ситуація, як до цього все прийшло. Тобто нема такого вакууму інформаційного, щоб німці не знали, що тобто відбувається в Україні. Тобто вони чітко знають, що відбувається, абсолютно точно. Німці чітко знають, що за часів Януковича Україна була розграбована. Українці чітко знають, що це є, скажімо так, ситуація фактично катастрофічна, яка сьогодні в Україні. Парламент не працював довгий час, президента не було якийсь час, зовнішня агресія з боку Росії. Слава Богу, завдяки інтернету потрапляє та пряма інформація, яка, скажімо так, часто через мас-медіа, через засоби масової інформації просто спотворюється. Через представники українських громад, тобто ми несемо цю інформацію з перших рук, з джерела, до німців, до німецького суспільства, передаємо те, що необхідно. Звичайно, що необхідно. Це тепла одежа, якісь медичні препарати, але препарати не розженеться, то медичні якісь інструменти, візки. Ми передали ноші, такі от, що там візки інвалідні, ходунки, милиці. Ну, такі от речі, які в Німеччині, в принципі, вони всі-всі є і всі забезпечені цим. Там через 2 роки знову міняється. Воно функціонує, можна передати спокійно в Україну, і воно тут принесе добро, ну, тобто буде функціонувати далі. Це абсолютно є розуміння того, що ця допомога необхідна. Пане Олексію, ну от остання інформація, власне, що британський науковець і дослідник української історії і політики Ендрю Вілсон заявив, що західні країни значною мірою винні у вторгненні Росії в Україну, адже вони одразу ж все ж таки заявили, що не воюватимуть за неї, тобто за Україну, так?
Власне, і канцлер Німеччини, ми знаємо, Ангела Меркель, вона неодноразово повторювала, що власне цей діалог потрібно вирішувати дипломатично. І от, мабуть, німці теж не думали, що буде власне такий сценарій, який ми зараз бачимо. Напевно, вони спочатку думали, що Росія лякатиме Україну. Як взагалі німці от нині ставляться? І взагалі ваша думка щодо цього, щодо таких заяв? Дякую за питання, тому що це дуже важливе питання. Є дві сторони медалі. Перша сторона медалі – це уряд Німеччини, там, Європейського співтовариства і таке інше. Офіційні установи, вони дуже добре проінформовані. Вони проінформовані і через розвідку, і через дипломатичні канали, і мають абсолютно точну правдиву інформацію. В цьому я впевнений просто. Є ще друга сторона медалі – це засоби масової інформації в Європі, які є приватними. Та? Уряди не мають на них впливу. Вони мають, ну, скоріше, якісь свої там впливи на них. Але вони не є керованими. Тобто це демократія. Вони пишуть то, що вони вважають за потрібне. І часто, густо, от та інформація викривана, потрапляє туди. Та? От це я хотів би наголосити. Наскільки вони винуваті в тому, що сталося в Україні, я не думаю, що вони мають аж таку прямо вину перед тим, бо агресора цього Путіна і всю цю Росію, скажімо так, цю воєнщину, ну, стримати просто гаслами неможливо. Та? Ну, а що, треба було дійсно поставити там ракети на кордоні з Україною, чи привезти ракети зразу в Україну і сказати, що так, ми будемо боротися зараз з Україною, ну, то могло би бути ще гірше. Ми не знаємо, що би могло бути, в принципі, але я вважаю, що виважена позиція Євросоюзу, яка і Америки в тому числі, коли вони економічними санкціями давлять на Росію, щоб забрати в них землю, вибити з-під ніг, щоб у них не було грошей на мордування, скажімо так, навколишніх країн, в тому числі Україні, України в першу чергу, це дуже, дуже виважена позиція. Я би хотів взагалі, щоб ця війна припинилася, щоб ми досягли таких економічних успіхів, щоб та Росія, частини Росії сказали би, що, Господі, ми не пошлемо ні своїх солдат, ми не пошлемо ні своїх людей, ми не хочемо взагалі знаходитися в тій Росії, хай би вона розпалася. Бачите, ви слушно помітили, але нас теж українці вважають, що Захід лише співчуває, але не допомагає належним чином, як би того хотілося. Допомагає. Справа в тому, що ви ж бачите, яка інертна структура Європейського співтовариства. Вона це колегіальний орган. Вони не можуть так, щоб Ангела Меркель сказала, так, ми Європейське співтовариство зразу робимо то, то і то. У них є нарадчі, дорадчі, скажімо так, органи, у них є і виконуючі органи. Ну, я скажу так, що якщо вони навіть повільно реагують, то вони, в принципі, в правильному напрямку реагують. Ми допомагаємо цьому. Ми нашими демонстраціями. Українська громада у Франкфурті на Майні зробила понад 20 демонстрацій в центрі міста Франкфурта. Там були і телебачення, і засоби масової інформації, мається на увазі газети. Воно не пройшло непоміченим. Тобто праця йде, я тільки можу побажати всім нам наполегливості, витривалості у цій роботі, ну і відповідно, щоб ми отримали від цього дуже позитивний результат, це щоб Україна залишилася без агресора зовні. Я на початку говорила, що ви є головою української громади у Франкфурті на Майні. Так. Наскільки українська громада, українська діаспора, якщо можна так сказати, численна в місті, загалом в Німеччині, якщо є власне такі дані? Ну, на це запитання я відповідаю завжди так, що у нас, коли ми робимо свята Івана Купала нашою всією громадою, то туди приходить 300 чоловік. Та? Приїжджають за 200-300 кілометрів навіть. Але коли, скажімо так, йдеться на демонстрацію, то вже на 150, десь 200. Тобто ну, є просто, ну, спонтанна така дуже активний костяк громади, то десь чоловік 20-30, да? А є громада у ширшому сенсі цього слова, тобто це 300 чоловік, 400 може у Франкфурті на Майні. Да? Всього в Німеччині по статистиці 100 тисяч українців. Да? Це по статистиці дипломатичних установ, да? Консульських установ. Якщо додати до того, скажімо так, ми не таїмо, що є нелегальна трудова міграція. Якщо цих людей додати, то це буде, може, 200 тисяч, десь так.
я б так сказав. Це громада всієї, українська громада всієї Німеччини. І чи так, чи інакше ми пересікаємося, приходимо, вони приходять в церкву, ми приходимо на демонстрації і таке інше. Яким чином ще українська громада підтримує, зберігає українські традиції, українські свята, от ви, власне, трішки про це сказали. І взагалі ви живете ж 15 років, так, навіть трішки більше, напевно, так? І так, як зберігаєте мову, от, власне, словниковий запас, він ж, напевно, з часом забувається чи ні? Ну, перш за все, то триматися треба купи, громади. Мається на увазі, і тоді, звичайно, ми спілкуємося українською мовою між собою. Якщо вже занадто інтегруватися в німецьке суспільство, ну, то, звичайно, що там мови української нема, там тільки німецькою спілкуються, ну, і трохи засмоктує ця от російськомовне середовище. Да? Воно набагато більше, ніж українське. Да? Там і росіяни, і казахстани, частина українців, які, скажімо так, потрапили туди ще за часів Радянського Союзу. І вважають, що це все русський мір, і ми всі в місті, і соотечественники, і таке інше. Да? Ну, тобто, ми намагаємося через створення наших українських громад. Да? І українська громада – це не значить тільки церковна громада, це також і суспільна діяльність, тобто громадська діяльність, це і волонтерська діяльність, яку у даний час треба необхідно просто окремо відокремлювати, бо на волонтерській діяльності зібралося так багато українців, як, скажімо так, за попередні роки не зібрали ці всі культурні заходи. Mm-hmm. Да? Люди відчувають, тобто зов крові, скажімо так, відчувають, що треба потрібно допомогти Україні. Шкода, що саме такі події вони якось більше згуртовують. Це шкода, але з часів Майдану до квітня місяця, чи березня місяця, і від березня місяця після російської агресії в Криму люди гуртуються все більше і більше. І вони знаходяться. Ті, які вже втратили майже, ну, скажімо так, зв'язок до України, там, до українців, то вони знаходяться, ох, а я теж українка, і намагаються говорити українською мовою, і все більше і більше. В цьому сенсі можна тільки подякувати. А де от мешкає основна частина українців? В яких регіонах Німеччини? Так не можна сказати. Традиційно всі українці мешкають, звичайно, в Мюнхені. Там були і за часів ще УПА, ОУН, Степан Бандера, Лев Ребет, і всі Стецько. Там всі оці старі, скажімо так, бандерівці, вони жили в Мюнхені традиційно. Це була друга хвиля, чи яка там хвиля. Да? Далі от традиційно вже, ну, тобто історично, почали приїжджати студенти, ну, просто іммігранти з України. Вони розповсюджувалися по всій Німеччині, і нема такого центру аж просто українськості. У всіх великих містах є громади українські. Українські громади, звичайно, є українська греко-католицька церква, дуже сильна там, тому що католицька церква їх підтримує. От ми, скажімо так, з центральної України, там із, ну, не будемо навіть це, скажімо так, відокремлювати, центральна чи східна, чи західна Україна, але от Київський патріархат, Українська православна церква Київського патріархату, ми збираємо усіх українців, да? І до нас приходять і греко-католики, приходять і із Сімферополя люди, геть звідусіди. Скажіть, будь ласка, як взагалі німці відносяться, власне, до українців, до тих, які приїхали з України? Я розумію, що вам вже зараз, можливо, складно говорити. Та добре відносяться. От, але все-таки. Добре відносяться. Німці усвідомлюють, це дуже приємно, що Україна – це не Росія. Да? Коли, власне, це усвідомлення прийшло? Ось тільки в зв'язку з цими подіями політичними, які трапилися? Ці події додали, скажімо так, додали сили цьому усвідомленню, але це усвідомлення було і раніше. Німці не такі вже і бюргери, що тільки пиво знають, і сосиску. Вони досить грамотні люди. Вони усвідомлюють, що Україна – це не Росія, і це було завжди так. Звичайно, що якесь поверхневе ставлення, що це от Совєтський Союз був, Радянський Союз – це є таке, де-інде є таке. Ну, але принаймні розмежування України-Росії? Абсолютно точно. І ці останні події, вони просто дали нам, ну, нереально великий шанс підкреслити то, що Україна – це не є Росія, різна ментальність, різні народи, принципово різне ставлення до життя. Молодь України, молодь Німеччини, от наскільки вони різняться в своїх певних пріоритетах, поглядах на життя? Нічим не різняться. Молодь України і молодь Німеччини до певного часу ходять на дискотеки, ходять в університети, навчаються, проводять час, і інтеграція от українських
молоді української в Німеччині відбувається просто на ура. Там ну, вони, ті, хто володіють, єдине, що може розрізняти, це мова. Да? Знання мови, це на тому починається все, на тому все і кінчається. Якщо український студент приїхав в Німеччину, знає мови, мову німецьку, ну і англійська теж потрібна, то там нема ніякого проблеми, нема ніякої в нього проблеми і нема ніякої різниці взагалі. Ці люди однаково мислять. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви щороку приїжджаєте в так, Україну? Так, звичайно, декілька разів на рік. От ви бачите якісь певні зміни, які відбуваються, наприклад, в нашій державі? Ну так, оптично, звичайно ж, там побудували нову будівлю, там парк десь знесли, там побудували щось прямо у парку. Це неприємні речі, які я бачу от в Києві. Я сам киянин, і коли я кожен раз приїжджаю, бачу там мої однокласники, одногрупники, з ким ми виросли в Києві, як вони борються з цими забудовниками, да? Наприклад, Троєщина. Ну це дуже прикро бачити, але борються люди з цим усім. Оце, що кидається в око. Тож там побудували як нову дорогу чи ще щось, ну воно приємно до Євро 2012, що це було таке, да? Футбольний цей. Дуже добре, що побудували кілька дорог, але з'їзд з тої дороги, це мені кидається в око, що там можна колеса залишити і неможливо їхати просто. Іноді оце от найбільше, по-моєму, найбільше біч нашої України сьогодення, що не можна добратися з одного місця в інше. Дороги. А власне, от Євро 2012, воно якось посприяло тому, що більше дізналися про так, Україну? Звичайно. Що говорили тоді? У мене є один хороший такий знайомий в Німеччині, у Франкфурті. Він адвокат, він є вболівальником, футбольним вболівальником. Він приїхав у Львів. Він ніколи не був ще в Україні, але потім мене визвонив і спеціально запросив мене на вечір і розповів, як гарно там було, як йому приємно було, як всі там мирно вболівали, як йому сподобалось там. Так що я думаю, що на цьому от маленькому такому прикладі можна сказати, що Євро дуже позитивно відбилося на іміджі України. От, власне, в Франкфурті на Майні є, наприклад, якщо так можна сказати, українське телебачення, українське радіо? Немає. На жаль, нема телебачення, про це ми тільки мріємо, навіть радіо нема, про це ми теж мріємо, у нас і газети нема. До речі, я от місяць тому був на вокзалі. От зайшов просто в кіоск, там великі такі кіоски, преса там з усього світу. І я питаю, де у вас тут українська преса українською мовою? Да? Вони кажуть, ну там десь між російською і польською. Ну, по-перше, я так збурився трошки, пішов подивитися, нема ні одної газети, яка б в Європі і в Німеччині би розповсюджувалася українською мовою. Да? І я подумав, що було б непогано створити такий невеличкий проєкт, і я вже зробив певні кроки в цьому напрямку, щоб принаймні одна газета українською мовою, ну як іміджовий такий проєкт, розповсюджувалася б по всій Європі. Це не мусить бути там кожноденна газета, це мусить бути тижнева газета. І кожен українець, там подорожуючи, чи хто б мав бажання, міг би принаймні взяти в руку цю газету і почитати рідною мовою. Можливо, тоді, якщо рухатися в цьому напрямі, то варто співпрацювати з подібними українськими діаспорами в інших країнах? Чи є така, можливо, налагоджена співпраця у вас? Чи ще таких наміток, так би мовити, немає? Співпраця є. Ну, перш за все, це через такі організації, як УВКР, на чолі якої стоїть Михайло Ратушний, і СКУ, Світовий конгрес українців. Українська громада у Франкфурті на Майні є, до речі, представником СКУ в Німеччині. І ми маємо надію, що, звичайно, що всі громади світу якось трохи об'єднаються і підтримують цей проєкт, ну, щоб по всьому світові хоч би одна газета українська була розповсюджена. А так, в принципі, ми і спілкуємося, ми зустрічаємося на з'їздах УВКР кожні 4 роки, наприклад, і інтернет робить вже можливим, скажімо так, кожноденне спілкування і обмін інформацією. Чи зберігаються, мені цікаво, в сім'ях німецьких українців українські імена? Звичайно. Мій старший син – це Василь, наприклад. Мій середній син – Максим. Це теж українське ім'я.
Молодша доня Майя. Я знаю, у нас багато сімей українських і змішаних, також українсько-німецьких сімей. Скажімо так, переважає бажання називати дітей українськими прізвищами, іменами. Наскільки життя в Німеччині не є дорогим порівняно з українським? Ну, тут порівняно з зарплатами німецькими, тоді вже треба... Так, співвідношення. Я б сказав, що співвідношення все-таки на користь Німеччини поки що. Але німці, ті, хто розуміються на економіці, вони бачать дуже великий потенціал в Україні. І це і я бачу, чесно говорячи. Тільки подолати корупцію, подолати, скажімо так, нашу неукраїнську владу, яка досі ще сидить там у тих кабінетах, яких ми кормимо, щоб оці вибори парламентські принесли нам такий парламент, який би дійсно турбувався за Україну, за українців. І я думаю, все буде добре. Якщо підсумувати нашу розмову, так, от ми вже майже більше 20 років шукаємо національну ідею. Так? От як ви вважаєте, в чому полягає, власне, ця національна ідея в Україні? Ох, це таке світоглядне питання. Світоглядне, так. Скільки у нас ще? Коротко, ми вже завершуємо. Добре, якщо коротко сказати, то я думаю, що я скажу так, що треба бути самими собою, бути українцями, говорити своєю мовою, зберігати свою культуру, традиції. Звичайно, що в цей важкий час нам треба агресора відбити, а далі все само собою докладеться. Я є прихильником партії «Свобода», наприклад. Да? Я почитав програму партії «Свобода». Все, що там стоїть, втілюйте в життя, і це і є наша світоглядна, скажімо так, українська ідея. Я просто не уявляю собі нічого іншого. Там конкретно прописано на 12 сторінках, що потрібно робити і... В принципі, якщо це втілиться в життя, то я вважаю, що це і буде наша українська ідея. Що ж, дякую вам за таку громадянську позицію. Дякую за те, що завітали до нас. Сподіваюся, що це не остання зустріч. Можливо, у вас ще є декілька слів нашим глядачам щось побажати? Я хочу побажати рівнянам, шануємося, бо ми українці, шановні друзі. Ми будемо діаспора, ті, хто мешкають за кордонами України, допомагати вам. Ви тримайтеся тут, і всі разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Щиро вам дякую. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися з Олексієм Ємельяненком, який є головою української громади у Франкфурті на Майні в Німеччині. Ми вам дякуємо за увагу. Всього доброго!